Міська лікарня номер 5 і клінічна лікарня номер 3 незабаром об'єднаються в один комплекс стаціонарної допомоги хворим на серцево-судинні захворювання. Третя лікарня є вузькоспеціалізованим закладом, вона не має власного центру діагностики. Водночас міська лікарня номер 5 має необхідну діагностичну базу, а також відповідний кадровий склад фахівців для обстеження і ефективного лікування хворих на серцево-судинні захворювання. Об'єднання двох закладів дозволить створити єдиний центр допомоги пацієнтам, що страждають від означеної категорії хвороб. Крім того, це дасть можливість укласти договір із Національною службою здоров'я, яка підписує угоди тільки з багатопрофільними лікарнями. Під час реформування вторинної ланки медичної допомоги обіцяють обійтися без звільнень медперсоналу. Це рішення визвано тим, що з 20-го року стартує другий етап реформи здравоохранення, і учитывая, що третя ГКБ, вона монопрофільна, тобто це узконаправленная кардиологическая больница. Для чего это было сделано? Во-первых, для удобства пациентов. Сегодня пациенту, обратившемуся в кардиологию, в третью больницу, если ему нужна консультация какого-либо другого специалиста, допустим, эндокринолога, гинеколога, какого-то другого, ему надо по направлению ехать в другую больницу. Учитывая, что это будет многопрофильно, в пятой больнице есть и гинеколог, и есть эндокринолог, и другие специалисты, это многопрофильная больница. Было решение принято о присоединении третьей к пятой больнице, прежде всего, для удобства пациентов. Також на засіданні комісії з питань охорони здоров'я було запропоновано закріпити за кожним центром первинної медико-санітарної допомоги кардіолога. Він, як сімейний лікар, буде надавати амбулаторну допомогу хворим на серцево-судинні захворювання.